сьогодні коштує 28 гривень. Дизпаливо можна заправити за 56, а за літр найпопулярнішого бензину А95 просять 62 гривні. Та вже цього літа ціни на табло можуть дещо змінитися. Усе може виглядати так. До вартості бензину – плюс 1,5 гривні, до дизелю – 2. І найбільше – приблизно 6 гривень до ціни на скраплений газ. Принаймні, такі цифри наводять аналітики на авторинку. Водії ж запропонованим змінам не раді. Є вже всі подорожчані. Нехай залишається на тому рівні, як зараз. Це буде і для держави нормально, і для нас. Взагалі, звісно, це печально. Будемо їздити все одно, куди діватися. Та поки підвищення лише на папері. Такий проєкт у парламенті зареєстрували урядовці. Ним ставки акцизного податку хочуть наблизити до мінімуму, який встановлений у Європейському Союзі. Це необхідно, щоб виконати угоду про асоціацію з ЄС. Йдеться у пояснювальній записці. Утім, аналітики на авторинку припускають, ймовірно, у документі зробили помилку. Урядовці взяли один з найменших акцизів на бензини та дизель і найвищий по скрапленому газу. Тобто табличку чи не переклали тонни чи кілограми в літри, бо від густини залежить, ну, дуже вагомий показник, чи в літрах вимірювати, чи в кілограмах. Інші ж знавці ринку навпаки вважають нову шкалу акцизів більш справедливою. 1 кілометр шляху на будь-якому пальному буде коштувати, з нього буде сплачуватись однакова кількість податків, незалежно від виду пального. А сьогодні ми маємо, коли, наприклад, бензин, той, хто їздить на бензині, сплачує податки в 4 рази більше, ніж той, хто їздить на скрапленому газі. Та помилка це чи ні, у чому ж фахівці одностайні, підняття податків, а відтак й вартості, не уникнути. Бо ці надходження зараз вкрай потрібні державі, аби підтримувати оборону. Тим часом деякі водії вже шукають альтернативу паливу. От, наприклад, ветеран війни Костянтин пересів на електрокар. А я вдома заряджаюся ночі, там по ночному тарифу. Ну а скільки я там, я не знаю. У мене там ще пільги є, то вигідно, в общем. Фахівці ж чекають розгляду законопроєкту та голосування парламентарів. Кажуть, введення податків має бути поступовим і розтягнеться на роки. Та якщо ж зміни приймуть, перше здорожчання ми зможемо побачити вже у липні. Аміна Арнаут, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».